Зарплата у 40 тисяч гривень, а робочих рук немає. Кадровий голод нині в Україні чинив у всіх сферах промисловості. Торгівля, освіта, медицина. Перекрити дефіцит кадрів навіть за допомогою переселенців не можуть у Дніпрі. У ситуації на ринку праці міста розбиралася Олена Мендалюк. Пані Ірина – інженер-технолог, має більше 40 років стажу. На пенсії вже. Але нині знову вийшла на роботу. Люди мене покликали, попросили повернутися. Тому дуже велика нестача спеціалістів і працівників. Самі розумієте, чому. До великої війни на цьому промисловому підприємстві налічувалося майже 2000 працівників. Нині ж трохи більше 400. Ірина розповідає, сама була вимушена піти звідси 10 років тому з особистих причин. Працювала на іншому виробництві. Але на прохання повернутися без вагань погодилась. Я з одного підприємства на друге пішла. Я можу вам сказати, що війна вимиває молоді кадри, і це не може не позначитись на нашій промисловості. За великим рахунком, я пенсіонер. Я заробила свій законний відпочинок, але я маю зараз працювати, замінити тих, хто пішли. Кадровий голод на підприємстві відчувають останні 2 роки. Торік з майже 30 практикантів половина залишилася тут працювати. Але і це ситуацію не рятує, розповідають у відділі кадрів. Нині мають з півсотні вакансій. Наладчик станков ЧПУ, зарплата 40. Наладчик верстатів, зарплата 40 тисяч у середньому. Токар – 30, такий рівень зарплат. Інженер-технолог – 20-25. Працюємо напружено через велику нестачу фахівців. Для виконання завдань, поставлених перед нами сьогодні, потрібні висококваліфіковані спеціалісти. Потерпає від нестачі кадрів і торговельна сфера. На самому початку покинули 4,5 тисячі працівників відразу. Потім, звісно, що плинність персоналу, вона така динамічна. Касири – найбільший запит в одній з торговельних мереж. Розповідають, за 2 роки працевлаштували 24 тисячі осіб. Серед них чимало переселенців. Людмила – з Рубіжного. Останні роки працювала у газовій компанії. Евакуювавшись до Дніпра, довелося перепрофілюватися. Жінка розповідає, під час вибору роботи однією з головних умов було офіційне працевлаштування, бо це і соціальні гарантії, і робочий стаж. Навчання і стажування пройшла доволі швидко. Як вам сказати? Зарплата, завжди хочеться, щоб було більше, але зарплата нормальна. Я не скажу, що дуже маленька, але хочеться більше. Але зарплата у нас гідна зарплата. Не більше 2 тижнів пішло на пошук роботи у Олега. Чоловік Сєвєродонецька, з дизайнера і ландшафтного архітектора, довелося перепрофілюватися в охоронці. Роботи такої, в такій сфері, як будівництво. Зараз, самі розумієте, ця сфера, вона нестабільна руби, і вже роки не дозволяють це робити. Тому вибрав таку роботу, і все мені до цих пор подобається. Головне, кажуть, у торговельній мережі мати бажання, всьому іншому навчать. Ми приймаємо людей, якщо у них є навіть там освіта зі школою, а потім уже ми для себе готуємо кадри, які вже потім виростають до керівників вищого рівня. У нас є навчальні центри по всій Україні. Дніпро – лідер з працевлаштування переселенців. Зі 180 тисяч 60% знаходять роботу. Але вакантні місця є чи не у всіх сферах. В торгівлі дуже велика потреба в працівниках. Це постійно. Це і касири, це і продавці. По всіх торгівельних мережах. Якщо вести по промисловості, це те, що стосується робітничих спеціальностей. В середніх школах потрібні вчителі різноманітні. Це і фізика, і математика, і література. Якщо вести мову про медичні заклади, також медичний персонал, то необхідним. Якщо вести по деяких адміністративних посадах, там в салонах краси чи майстер манікюр-педикюр, також є вакансії. За підрахунками уряду, у найближчі роки Україна матиме критичний брак працівників. З Дніпра Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».